Новенькі лавиці, ліхтарі, сміттєві баки, велодоріжки, а також тротуар з граніту та новий асфальт. Такі зміни чекають Набережну Незалежності в Ужгороді вже незабаром. Будемо максимально старатися влаштувати інтереси і запити наших громадян, жителів міста Ужгорода. Що там буде? По-перше, пішохідні зони будуть влаштовані, вимощені натуральним каменем, натуральним гранітом. Далі, проїзна зона буде застелена новим якісним асфальтом, на якій буде виділена велосипедна доріжка. Кошти на реконструкцію набережної виділили з Кабміну. Пообіцяли аж 21 мільйон. Також 600 тисяч мають виділити з бюджету міста. Почалась термінова робота над проєктом. Ви розумієте, будь-який проєкт, він не день виготовляється, це об'ємна робота. І ми, як кажеться, панічно і швидко почали над цим працювати. Потім є експертиза проєкту, яка, як правило, триває 2 місяці, ми її зробили за 2 тижні. Люди перебували в Києві, там жили для того, щоб це якнайшвидше зробити, і на виході вийшов проєкт. Керівники міської ради кажуть, проєкт готовий, залишилось приступити до роботи. На питання, якою б хотіли бачити набережну, перехожі кажуть, вигляд алеї нині подобається. Думаю, що може і не треба міняти. Мусорки є, лавиці є, ну, щось може покращити, маленько не покращить, а так? Вроді нормально. Це дуже задумана, хороша проєкт, в свій час був зроблений чехами. Так? Хотілося б, щоб тут люди мали таку гарний відпочинковий настрій, де би відходили від всіх тих проблем, які є в державі, в суспільстві, взагалі-то. Тут затишно, тихо, без транспорту. І хотілося, щоб вона такою залишилася. І, мабуть, якісь, може бути, колоритні, бо сюди можна було поставити світильники. Світильники, як це називається? Фонарі якісь красиві. Ну, хорошо, нам подобається. Головне, щоб лавочки не прибрали. І щоб була чистота. Ну, а більше тут нічого, якби не треба. І щоб головне, щоб ще дерева не вирізали. Кошти обіцяють освоїти чим скоріше. Варто вірити, що набережна не перестане бути улюбленим місцем для прогулянок як туристів, так і містян.